Мамушка ТВ. Сьогодні я знову прочитаю казку із книжки «Дивовижні історії». Надіюсь, коли ви її прочитаєте, вам будуть снитися солодкі сни. Казка, як ховрошенятко діаманти збирав. Маленьке ховрошенятко солодко спало у своїй нірці під теплою ковдручкою. Спало і раптом прокинулося. Йому здалося, неначе хтось тихенько постукав у його віконечко. Ховрошеняткові дуже не хотілося вилазити з теплої постельки. Але воно все ж таки відкинуло ковдручку і швиденько шмигнуло до вікна. Там нікого не було. Лише сонячний промінець зазирав у шпоринку. «Мабуть, мені почулося», – подумав ховрошенятко. Але про всяк випадок відчинило віконце і визирнуло на двір. Визирнуло і враз таки прикипіло до підлоги. Навколо скільки можна було побачити з віконечка нірки, якимись дивовижними квітами розцвіли всі трави. Квіти сяяли, блищали, вигравали всілякими кольорами. «Це певні діаманти, про які мені колись розповідала бабуся», – захоплено вигукнуло ховрошенятко. «Тільки ж бабуся ніколи не говорила, що діаманти ростуть на траві, як квіти». Та й рясно їх вродилося. Ховрошенятко ще постояло хвилину біля віконця, щоб краще запам'ятати, де діамантів найбільше. І вирішили наступного ранку, щоб ніхто не бачив, тихенько вишмихнути на двір і назбирати повний мішок чудесних камінців. Ховрошенятко задоволено свиснув і знову швиденько шмигнув під ковдручку. Скрутилося калачком, пригрілося і вмить заснув. Наступного дня на світанку, коли сонце ще тільки-но викотилося з-за обрію, ховрошенятко вже вийшло на двір. Воно тримало під пахою мішечок і роззиралося на всі боки. Шукало такий кущик трави, на якому дивовижних блискіток було в неї якнайбільше. І знову, як учора, ховрошенятко не стрималося від захоплення і радісно свиснуло, бачачи, як сяють і виблискують чудесні маленькі зірочки на траві. «Ось на цьому кущику діамантів найбільше», – прошепотіло малятко. З нього й почну. Але оченята ховрошенятка так і розбіглися, бо тих сяючих квіточок було аж надто багато. Пішло за тією найбільшою мовою ховрошенятка і простягло лапки до найбільшої блискітки. Вона зависала з тоненької травинки і здавалося, ось-ось сама впаде малюкові в долоньки. «Ось зараз ще трішки піднімусь на шпиньки і дістану!» Сопучи від натуги, обговорив у собі ховрошенятко і все тягнулося до блискітки. «Ви знаєте, що це за блискітка?» «Хух, нарешті!» Радісно свиснув малюк. І в ту ж мить блискітка відірвалася від травинки і впала ховрошеняткою на долоньку. «Брррр!» відпукнув малюк лапки. «Що це?» «Замість камінця у своїх долоньках ховрошенятко побачив крапельку, яка холодна!» Почав обтріпувати лапки ховрошенятко. «А де ж камінець? Де діамант?» Ховрошенятко бігало від травинки до травинки і хапало блискітки. Але щоразу воно перетворювалося на маленькі холодні крапельки. «Хто це зі мною так жартує?» – зарепетувало обурене ховрошенятко. І на його лемент з віконечка нірки визовнула бабуся. «Чого кричиш?» «Бабусю, хтось підмінив діаманти на холодні крапельки води». «Які діаманти?» – здивувалась бабуся. «А ось ці!» – повело ховрошенятко лапкою навкруги себе. «Бачиш, скільки їх? Тільки взяти їх чомусь не можна». «Звичайно, не можна!» – засміялась бабуся. «Це ж просто роса!» «Таке вигадаєш. Але ж ти мені розповідала?» «Так, розповідала», – заспокоїла малюка бабуся. «Тільки ж справжні діаманти не ростуть на траві». «Значить, я ніколи їх не побачу», – розчаровано протягнула ховрошенятко. «А чому ж?
Знову засміялася бабуся. Ти їх уже побачив, правда ж гарно? Грошенятко озирнулося навколо. Усюди, куди можна було побачити, сяяли чудові різнобарвні блискітки. Яка краса! Захоплено прошепотіло Грошенятко. І все дивилося і дивилося на блискітки. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Це була казка із книжки «Дивовижні історії». Надіюсь, вам вона сподобалася. І ви зараз ляжете в ліжечко, і вам насняться солодкі сни про цього хомячка, ховрашка. А ще ви можете послухати інші казки на моєму каналі. З цієї книжки пізніше будуть з іншої. І ставте лайк і підписуйтесь на канал Волошка ТВ. Пока-пока! Солодких снів!